спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву «Миколаїв» з футболу у 2017 році виповнилося 60 років. У далекому 1957 році заклад прийняв своїх перших вихованців. За ці роки саме тут тисячі миколаївських хлопців відкрили для себе футбол. Сьогодні в школі працюють 15 тренерів. У 28 групах займаються понад 400 дітей. Багато хто з тренерів свого часу перші кроки на футбольному полі теж зробив саме у цій школі. Не виключення і її директор Сергій Борименко. Його тренером був Олександр Чунігін, який і зараз продовжує працювати у школі. За роки своєї футбольної кар'єри Сергій Борименко грав у багатьох командах. Грав я в судостроїтелі, починав, потім МФК «Ніколаїв», «Евіс», «Кремінь», «Кремінчуг», «Лотус». В спортивній школі займаються діти віком з 6 до 17 років. Показником успішності закладу є те, що наразі 4 вікові групи грають у вищій юнацькій лізі України. Школа завжди працювала і буде працювати, і буде давати футболістів нашій першій команді. Ну, ми працюємо для того, щоб більше місцевих футболістів поповняли ряди нашої першої команди. Ми стараємося їх, щоб, ну, направляємо їх на те, щоб вони були організовані, пунктуальні. Ну і, відповідно, виконували ті требування футбольного поля, які требують від них тренера. Зі стін футбольної школи вийшло чимало зірок. З нашої школи Юрченко Владлен, який грає в Байер Ліверкузен, зараз визван в збірну на матч з Турцією. Потім Березовчук Андрій, віце-чемпіон Європи, Високос Валерій, Пономаренко Володимир, Сергій Бугай і багато інших. Анатолій Норов – ветеран футбольного руху. Протягом 13 років він очолював «Здюшор Миколаїв», а загалом віддав школі майже 40 років свого життя. 80-річного Норова колеги поважно називають батьком всієї школи – і тренерів, і вихованців. Вже декілька років Анатолій Михайлович на заслуженому відпочинку, проте знає все, що відбувається і в житті школи, і в миколаївському футболі. Школа довольно така серйозна на Україні, пользується авторитетом, незалежно від того, які результати вона показує в республіканських соревнованнях. Вот. Во всяком случае, каждый год идет пополнение в команду мастеров, а это для нас самое главное. Наша школа была одна из лучших школ на Украине. Это у нас других задач, как выиграть первое или второе место, у нас никогда не было. Мы все время находились, я имею в виду свои подгруппы. Вы знаете, что на Украине команд много, существует подгруппы, в каждой подгруппе по 8, по 10 команд. Мы почти всегда были победительными группы, участвовали часто в финалах. Випускники школи починають свою спортивну кар'єру під наглядом і керівництвом Владлена Науменка. Професійний футболіст Владлен Васильович свого часу грав у відомих українських клубах і має досвід роботи у тренерському складі київського «Динамо». Цю команду ми з Юрою Зобовим створили в 93-му році. Я к этому йшов давно, говорив, підказував, що найсложніший період – це перехід с детско-юношеского футбола в взрослый. Вот для этого нужно было создавать выпускников. Мы создали. Она, как Ю-19, играли мы в первенстве области, среди коллективов Украины по коллективам физкультуры. Но потом с финансами сложно было. Играли на равных с командами Севастополя, Никополя, Кривого Рога. И много ребят, вот благодаря только этой команде, заиграли большой футбол. Кто у нас в команде нашей, еще в высшей лиге, когда мы были в первой лиге, многие во второй, многие по Украине, Белоруссии, Молдавии. Но это наши Николаевские, поэтому это очень приятно, что работа не проходит даром. Каждый год вот, рекомендую 2-3 человека в первую команду. И в принципе, ребята закреплялись. Аркадій Чунігін також вихованець цієї футбольної школи. Він тренувався тут протягом 10 років. Після окончання школи я попав, була така команда раніше, Артаній Очаков. Там провів багато років. Був одно время здесь, в нашій команді. Тоді вона називалась «Евіс Ніколаїв». Ну, а потім, як звичайно, буває в футбольній судьбі футболіста, де тільки не був. І в Білорусі немножко поіграв. Ну, а закінчував уже свою футбольну кар'єру в Олімпії, от із Южноукраїнська. Вже 11 років Аркадій Чунігін тренує тут дітей. Наразі його вихованці 2005 року народження. Год назад
Я уже сделал свой первый полноценный выпуск. Выпустил ребят 99-го года рождения. Они уже 3 человека. Сейчас один играет в первой команде, находится. И 2 человека играют, даже 3, во второй нашей команде и в судостроителе. 20 років тому в групу до Владлена Науменка прийшов Геннадій Свердлов і займався в школі протягом 8 років. Я хочу сказать, что у нас школа с очень большими традициями, есть свои прекрасные воспитанники, которые поиграли и в высшей лиге, там, и в первой лиге, и в Лиге чемпионов, там, и в Кубке УЕФА. То есть я еще раз повторю, что наша школа с очень большими традициями. Геннадій Свердлов збудував успішну футбольну кар'єру, грав за різні команди та навіть був у складі молодіжної збірної України. А вже 9 років поспіль він тренер з Дюшор Миколаїв. Наразі він тренує дітей 2006 року народження. Команду собирали по крупицам со всего города. Ну, сейчас, в принципе, я считаю, что подобралась очень хорошая команда. Были мы на турнире вот, летнем в Болгарии, заняли первое место, первый международный турнир, где вот наша школа заняла первое место. То есть заняли первое место в чемпионате города, первое место в Одессе. То есть, ну, я еще раз повторюсь, команда у нас подобралась хорошая, все ребята как бы перспективные. Приехало много команд, в принципе, там приехали из Хорватии, там приехали из Болгарии, там много команд участвует. Команды сильные, серьезные, и сложно против них играть, надо стараться и выходить на поле с уверенностью и не бояться ничего. Вихованці Геннадія Свердлова захоплені футболом та налаштовані лише на перемогу. Брати Ярослав та Владислав Павлюки почали займатися футболом завдяки старшому брату. Близнюки відвідують школу більше року. Нас брат навчив усьому, і ми как би вибрали футбол. Ми спочатку займалися карате, а потім подумали перейти на футбол. Нас брат с детства как бы учил, начал с годика, там нас учили. Потом мы начали постепенно во дворе играть, и там один дедушка был, говорит, типа, давайте их на футбол. Ну, пошли сначала в Торпедо. Ну, там ничего не получилось, и мы потом перешли сюда в МФК. А ось Олександр Синило прийшов до футбольної школи 5-річним хлопчиком. Наразі він тренується вже 6 років. Ну, меня дедушка сперва как бы подтолкнул, давал мне мяч, учил каким-то финтам. Ну, и так постепенно дошел сюда. Артем Артеменко цього року став випускником з Дюшор Миколаїв. Він займався тут 11 років. В этой школе мне очень все нравится, хорошие тренера. Мой тренер Свердлов Геннадий Юрьевич и Артеменко Игорь Анатольевич. Прекрасные тренера, которые дали мне очень много нового. В захваті від футбольної школи не лише діти, а й їхні батьки. Микола Черкасов привів з Дюшор Миколаїв обох своїх синів. Старший вже закінчив футбольну школу, а молодший Дмитро наразі займається футболом вже 5 років. Об этой спортивной школе я могу сказать только самое-самое все хорошее, потому что у меня еще старший сын закончил эту же школу футбольную. Поэтому ничего отрицательного не может даже и быть. Прекрасные тренера, прекрасное руководство, забота о детях. То есть, ну, все на самом высоком уровне. З нагоди 60-річчя спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з футболу «Миколаїв» провели всеукраїнський відкритий турнір. За перемогу змагалися 10 команд з різних міст України. Турнір ми організували 10 учасників, 3 Одеси, Кіровоград і ДЮСШ 5 і наші 4 команди. Здесь у нас приймають участь всі наші городські школи. Приїхали нам гості з Одеси, з Чорноморця, з дитячої юнацької спортивної школи. Турнір проходить на великому полі. Это для детей большой плюс, потому что не каждый раз им удается поиграть у нас на большом поле. Это, можно сказать, уже впервые они играют на большом поле. До фіналу вийшли команда з Дюшор Миколаїв та команда Чорноморець з Одеси. Боротьба за перемогу була запеклою. Основний час закінчився у нічию з рахунком 1-1. Все вирішила серія пенальті. Поталанило одеським футболістам. Вони одержали кубок. Учасників та переможців турніру нагородив заступник Миколаївського міського голови Євген Шевченко, який, до речі, свого часу теж тренувався на футбольному полі з Дюшор Миколаїв.
Я вам хочу сказать, замечательный турнир, 60 лет одной из старейших школ города Николаева, которой я также тоже занимался, провел 10 лет, отдал жизни своей. Очень замечательно, здесь тренера всегда были и раньше, и сейчас работают. Воспитывают очень много детей, футболистов, которые играют в многих клубах Украины, и не только Украины. Футбол – это очень прекрасно. Это уже многочисленное количество наших деток города Николаева участвует, тренируется. Видите, по бровке стоят малыши непосредственно, которые счастливы за то, что подать старшему поколению мяч. Мы счастливы, что у нас проходит, есть такая спортивная школа, что 60 лет – это очень хорошая дата. Мы, ну, как по-украински сказать, відзначаємо 60 років футбольної школи, от, яка називається раніше «Судобудівник». Це школа, дитяча школа, яка свій час, якщо ми пам'ятаємо, то «Судобудівники» грали всі миколаївці. Тому стадіон був забитий, тому що йшли родичі всі, друзі всі, забувався стадіон. Сьогодні це гарно, тому що оце, хто сидить сьогодні на стадіонах, той, хто грає, це будущее нашої України. Спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з футболу «Миколаїв», за словами фахівців, одна з найсильніших та найуспішніших спортивних шкіл міста. Тут зберігають миколаївські футбольні традиції. І хай не кожен з її вихованців стане зіркою, та всі вони саме тут відкривають для себе світ найпопулярнішої гри – футболу. Саме тут вони вчаться працювати у команді, тренуватися до сьомого поту, відчувати плече друга. Саме тут вони вчаться перемагати.